Дорогі Христі, брати і сестри, дорогі полонні, сьогодні ми з вами перебуваємо так особливому місці, де небо облучиться землею, де Пресвята Діва залишилась в цій чудотворній іконі, в цьому особливому місці благодаті і радості. А це свято є потрібне, бо нині є величне, гарне свято нашого літургічного року, свято Богу Дякування. Це свято має різні назви – Водохреща, Йордан, Богоявлення. І це свято нерозривно зв'язане з таким дуже глибоким символом – один. Що нам говорить це свято? Приходить Ісус хреститель свят Івана на ріках Йордана. І воно сповнене такого глибокого символізму наших традицій, літургійних, церковних, національних, народних. Але мало в цей день тільки десь там скочити в воду, мало в цей день тільки хату покропити чи водички свячені напитись. Це Богоявлення, це Бог. Що нам так важливе це свято? Який сенс, зміст нам дає і наповнює наші свідомості. Ну, принаймні, два хочуть просити. Що таке вода? Ми звикли до води, що це така технічна річ, це відкривано, потекло, файно. Але вода насамперед – це частина нас. Ви знаєте, що людина, кажуть, вчені, ще 70% є сама з води. І без води людина не може. Де середи свої сьогодні? Лива вода. Без їжі може, без води. І людина, вона має таке внутрішнє бажання, такої справи. Ми хочемо пити. Людина, як має справу, вона ні про що пише. Але дивіться, дорогі, то не тільки та справа є внутрішня, така організму справи. Ми маємо душу, і наша душа теж хоче пити. Хоче пити мрій, хоче пити любов, хоче наповнитися, бо має справу, будь-чий не раз. Добро, радість, щастя. Дивіться, маємо такі не раз замінники, як Кока-Кола, де приклад. Не роблю реклами з того, але соціально робиться там, що чинніше, ніж хочеться. Будь-яка інша петро, інша вода, алегоричному значенню, поза Богом, робить то саме. Що таке залежності людські? Алкоголь, наркотики, щось інше. Чим більше п'єш, тим більше хочеться. Тим більше і дози немає. Єдиний, хто може нас надоїти, цю справу лежить в нашій душі – Бог. Каже Ісус, хто прийде, хто справді, хай прийде до мене, хай п'є. І хто прийде, не прагнути більше. Рідні води живої почуть вкладає. Ми всі маємо цей запит, цю внутрішню справу, справедливості, любові, дружби, доброти. Ми так створені за таким способом. І ніхто, крім Бога, не знає це на собі. Всі ці інші замінники, вони провокують ще більшу справу. А друга річ, що вона робить? Вода очищує. Ми всі бачили людей, які користуються водою. Коли людина перестає використовувати воду в побуті? Коли вона стає байдужа до себе, до всього, що відомо, вона не миється. Є, на жаль, для того, щоб зберегти чистоту, а ми теж маємо це прагнення. Ми в нас було чисто, то ми були чисті вдома, де ми працюємо. Це нормальне бажання природні людські. І в цьому вода є заміна, вона очищує. Але знову ж таки, говорячи про наш внутрішній зміст, ми теж маємо душу, яка занічищується, яка маститься, не раз збирається в ній всього багато. Наші неврози, наші депресії, наші негативні настрої, які всі переживають, що це є? Це, власне, прагнення нашої душі помитись, очиститись. І це теж таблетка медалі, що психотерапевт. Це треба жити благодати. Така собі через вітання, сповідь, євхаристи. Така собі через молитву. Тому, дорогі, сьогодні це такий благословений день, чудовий день,
освячене молитви більшим році. Хочеться тебе справді ці сенси відчитати. Ви мені тільки десь собі так покупались, помолились і все. Я там не дався, ні, не дався. Якби це справді глибоко не переживали, якби не візьмемо це до свого добра і серця, то це буде поверхово. Тому в цьому благодатному місці сьогодні бажаю кожному з нас тут присутні, аби ми справді це свято глибше, аби ми наповнилися не тільки водою, якою тут за Баницькою чудово, а справді тої водою, яка не перемінає, бо водою Божої благодаті, Його Слово, Його Сили, яка здатна ту справу там варта і виміти нас, і очистити. Собі і вам того бажаю. Амінь.